Христос Воскрес! З великою радістю хочу запросити вас до нашого храму, до нашої спільноти, катедрального центрального храму для греко-католиків Британської Колумбії, Пресвятої Євхаристії в Нью-Вестмінстері. Ми всі радо вітаємо новоприбулих, стараємося допомогти, чим можемо. Ви тут дійсно знайдете родину, українську родину, яка з радістю і щедрістю прийме повноцінно вас до себе. Якщо у вас будь-які є потреби, ми обіцяємо, що з свого боку зробимо все можливе, щоб вам допомогти. Тут донесете спільноту, з якою можна молитися, спільноту, з якою можна разом розділити горе чи радість. Ми тут віримо, що розділене горе – це половина горя, а розділена радість – це подвійна радість. Ми також всі важко працюємо в тилу різними фандрейзерами, щоб збирати гроші для підтримки Збройних сил України чи для потребуючих людей в Україні. Тому запрошуємо вас не тільки до того, щоб бути тут, але зразу й прикладатися до боротьби, до нашої визвольної боротьби, хоча ми і так далеко, але можемо свою лепту вкласти в перемогу України. Нехай Господь Бог провадить вас, захищає, і чекаємо до храму. Христос Воскрес!